Вітаю, в ефірі програма «44 хвилини». В студії для вас працює я. Мене звати Михайло Шаманов. З моїми гостями ми будемо говорити про таке. Генеральний прокурор Юрій Луценко сказав, що йде у відставку. За владу ніхто не чіпляється. Депутати владної коаліції заявили, що вони проти. Ми, провладна коаліція, не підтримаємо відставку. Верховна Рада створила комісію, яка слідкуватиме за тим, як розслідують злочини проти активістів. Суспільство буде очікувати результату. Антикорупційне бюро та антикорупційна прокуратура завершили розслідування справи щодо незаконного збагачення міністра Володимира Омеляна. В гостях в мене позафракційний народний депутат Віктор Чумак. Добрий вечір, пане Вікторе. Та політолог Володимир Цибулько. Володимире, пане Володимире, добрий вечір. Добрий вечір. Ви також можете взяти участь в нашій розмові. Телефонуйте 0800 21 51 40. Телефон на вашому екрані. Юрій Луценко заявив, що піде у відставку. Про це генпрокурор сказав під час пленарного засідання Верховної Ради. Він попросив президента та парламент усунути його з цієї посади. Він попросив, власне, усунути з його посади вже цього тижня. Давайте його послухаємо. Я сьогодні подаю заяву про відставку президента України, і ви в парламенті маєте розглянути це питання. Прошу це зробити цього тижня. Я свою роботу робив і буду робити. Все, що я обіцяв Катерині Гандзюк в лікарні, робилося і буде робитися. Але двовластя в країні, коли правоохоронну систему знищують бездоказово, навіть за розкриті злочини, я собі допустити не можу. Як глава правоохоронної системи сьогодні подам заяву, а вам вирішувати, чи Мустафа Найєм буде керувати слідством і встановлювати з екранів телевізора винних, чи правоохоронні органи. На гучну заяву генпрокурора вже бурхливо відреагували соцмережі, зокрема редактор радіо НВ Валерій Калниш згадав про книгу, яку колись писав Мустафа Найєм, про кого б ви думали, про Юрія Луценка. Ви зараз якраз бачите на екрані. Загалом користувачі розділилися на два табори. Хтось вірить у щирість Юрія Луценка і вважає, що його відставка – це велика втрата для країни. Я з повагою ставлюся до рішення Юрія Луценка подати у відставку. Це нормальний цивілізований крок та, як на мене, не своєчасний. Бо зараз таке рішення призведе до кардинальних змін у керівництві прокуратури, і це саме тоді, коли страна увійшла у дуже складний період. Росія буде дестабілізувати Україну напередодні проведення собору та вручення нам Томосу, а також під час усієї президентської кампанії. І уж ніяк ця відставка не допоможе у розслідуванні вбивства Каті Гандзюк, вже не кажучи про інші розслідування та справи, які зависнуть у повітрі. Адвокати Януковича будуть щасливі, та хіба тільки вони. Все це не до добра, і всі ми відчуємо це вже скоро. Як і ті, хто підтримують дії сьогоднішньої влади, так і опозиція. Вся Україна відчує. Це була цитата Мирослава Гая, а інші називають заяву генпрокурора блефом. Говорят, что Луценко подал в отставку. Думаю, это не более, чем операция прикрытия. У бедного Юрика эту отставку не примут. Ни Порошенко, ни Верховная Рада. Не для того они нарушали законы, платили много денег, чтобы Юра вот так взял и ушел в отставку. Зараз різні видання пишуть, Рада не підтримала відставку Луценка. Вони і не голосували за його відставку. Згідно процедури, президент вносить подання на призначення та звільнення генпрокурора. А те голосування – це доказ того, що заява Луценка постановочна і жодної відставки не буде. Не переживайте, парламент не проголосует за отставку Витальевича, который проявит благородность, заявляя с трибуны, что не держится за должность. А снизу пару клептократов с правом нажимать кнопочки в ответ крикнут «Нет, нет, вы нам нужны!» И тот спокойно продолжит борьбу с преступностью. Так что можем быть спокойны и дальше чувствовать себя в безопасности. У владній коаліції вже заявили, не підтримуватимуть відставку Юрія Луценка. Про це журналістам повідомила заступниця голови Верховної Ради Ірина Геращенко. Ми, провладна коаліція, не підтримаємо відставку Юрія Луценка. І тут, я думаю, говорю не тільки свою позицію, а й позицію моїх колег по коаліції. Нагадаю, Юрій Луценко керує Генеральною прокуратурою України з травня 2016-го. У відомство він прийшов з парламенту, де очолював фракцію Блока Петра Порошенка. Задля цього призначення навіть змінили закон. Нагадаю, що у Юрія Віталійовича немає юридичної освіти, а раніше вона була необхідна, щоб очолити прокуратуру. Ну і питання до гостей. Пане Вікторе, от на вашу думку, що це було сьогодні? Це заздалегідь Юрій Луценко міг таке сказати, якщо він знав, що парламент заздалегідь не проголосує, це означає, що підкилимна домовленість.
з коаліцією? Та ніякої підкилимної домовленості немає. Юрій Віталійович Луценко, я постараюся бути дуже толерантним, не говорити так про нього, як він сказав про одного із моїх колег-парламентарів, що у нього там Москва ДРА або ще щось, розумієте? От, Юрій Віталійович Луценко не на своєму місці. Це абсолютно однозначно, і це було видно і сьогодні його абсолютно неетичної поведінки, хамської поведінки по відношенню до парламентарів в парламенті. От, абсолютно неадекватною. Більше того, мені здається, що це вже сімейні цінності якісь, да? Олешка, винесі козла, або там ти такий-сякий з діареєю головного мозку. Да? То сьогодні це Олешка, винесі козла, це сказала Ірина Луценко про одного з парламентарів, а от це сьогодні заявив там Юрій Віталійович Луценко. І тому всі ці заяви – це абсолютно від неадекватності сприйняття ситуації, да? От, то, що на сьогоднішній день є. По-перше, він абсолютно незаконно обіймає посаду. Незаконно. Тут хто хоче, може сказати закону, незакону. Питання щодо законності і незаконності обійняття цієї посади лежить сьогодні в Конституційному суді. Я і 45 народних депутатів подали конституційне подання щодо неконституційності закону, який був прийнятий 12 травня 2016 року, який дає можливість обійняти Юрія Віталійовича посаду. Незаконність цього акту була в тому, що була повністю порушена процедура. Я про це говорив десятки раз, повторю ще один раз, для того, щоб нас почула аудиторія. Проект закону, який дозволяв обіймати посаду особі, яка не має вищої юридичної освіти, був зареєстрований в парламенті 12 травня в 9 годин 15 хвилин. В 9 годин 30 хвилин він був прийнятий або розглянутий на комітеті з питань правоохоронної діяльності. Позитивно. В 11 годин він був розглянутий Верховною Радою. Хоча сам проєкт закону складався з дуже багатьох статей, і там стосувалося не тільки діяльності прокуратури, а ще інших. От, він був прийнятий в цілому в 11.30. Без того, щоб його було прийняти в двох читаннях. Хоча це обов'язкова вимога, коли депутати кажуть про те, що в них є поправки до цього закону. А там було щось порядка там, 26 чи 28 статей. От. В 13.40 він був підписаний головою Верховної Ради, хоча була вже заява до голови Верховної Ради про незаконність прийняття цього закону, і він не мав права підписувати цей закон протягом двох, як мінімум, діб, відповідно до закону про регламент. В 14.30 він був підписаний президентом України. В 16 він був надрукований у газеті «Голос України». Ну і в 18 Юрій Віталійович Луценко отримав посвідчення генерального прокурора з рук Петра Порошенка. Як на мене, ці троє осіб, як мінімум, здійснили посадові злочини. Ну якщо посадовий злочин президента Порошенка, його не можна зараз розслідувати, то у нього є посадовий імунітет, то по відношенню цих людей у нас просто немає на сьогоднішній день правоохоронної системи, яка б могла ці злочини розслідувати. Просто немає тієї системи, тому що один сидить в кріслі Верховної Ради, голови спікера Верховної Ради, інший в кріслі Генерального прокурора, і він не може сам про себе розслідувати злочин. Цей злочин повинен розслідувати або Генеральна прокуратура, або Державне бюро розслідувань. Це не є злочин корупційний, який може бути віднесений до слідства Національного антикорупційного бюро. От і все. І тому, вибачте, в мене нелегітимно прокурора і нелегітимні заяви. Я взагалі не сприймаю цю заяву як щось серйозне. Я вважаю, що це елементом дешевого, до речі, дуже дешевого піару, не більше, не менше. Тому що відповідно до статті 42 закону про прокуратуру, немає жодних правових наслідків із заяви генерального прокурора в Верховній Раді про те, що він подає відставку. Жодних правових наслідків від цього немає. Тому що там прописана вся процедура дуже чітко, зрозуміло, ясно. Генеральний прокурор заявою до президента, президент подання в Верховну Раду, Верховна Рада тоді голосує. А цей цирк дешевий, який влаштував сьогодні, причому неадекватно влаштував генеральний прокурор, ображаючи депутатів, збурляючи в них там якісь дуже некрасиві там вирази. Як на мене, це взагалі такої людини ні в політиці, ні в генеральній прокуратурі бути не може. Пане Володимире, а ви як розцінюєте сьогоднішній такий, з одного боку, демарш? Кажуть, бо люди вірять, кажуть, дійсно, він каже про те, що я не хочу, там, за владу не чіпляюсь, але от звільняйте мене.
Добрий. Ну, бачите, Луценко є політичним призначенцем, оскільки прокурорська корпорація не знайшла в собі особи, яка пішла б на реформи тої корпорації. Тому він і діє як політик на цій посаді. Але з іншого боку, вся ця історія почалася з вчорашньої погоджувальної ради, куди вірвалася група активістів, реальних активістів. Але ця поведінка і цей скандал, який влаштували активісти в Верховній Раді, він зразу зарядив не зовсім парламентський формат. І він просто прирік перший день засідання Ради сьогодні на такий вранішній скандал. Власне, ті закони, які, з яких мало початися засідання Ради, вони були відсторонені. І історії з трагедією Катерини Гандзюк було, по суті, присвячено першу частину роботи в парламентський день. Тобто все закінчилось створенням ТСК, і виступ Луценка в парламенті, він був доволі емоційним, оскільки всі, хто атакував коаліцію чи представників влади, в тому числі генпрокурор, теж впадали в таку істерику, на яку реагувати спокійно. Ну, Луценко досвідчений політик, він не мав би так реагувати. Це правда. Ну, зараз на зв'язку Валентин Гладких, політолог і аналітик порталу «Слово і діло». Пане Валентине, добрий вечір. Доброго вечора. От на вашу, як би ви сьогодні розцінили от цю заяву Луценка? Ну, відповідно, він же ж заздалегідь, скоріш за все, знав, що нікуди він відставку не піде. Як блєр. Ну, знаєте, можна було б сказати дешевий понт, але це якось не для ефіру. Тому так скажемо, що це був політичний блеф. Бо прекрасно пан Луценко розуміє, що голосів у Верховній Раді України, пункт перший, за його відставку нема. Пункт другий, кандидатури іншої у пана президента, який вносить якраз кандидатуру генпрокурора до Верховної Ради України, так само, швидше за все, нема. Пункт третій, у коаліції нема більшості голосів 226 для того, щоб призначити нового генпрокурора. Ну, відповідно, може Луценко сьогодні робити будь-які гучні заяви, абсолютно нічого не побоюючись, бо жодних правових наслідків це не матиме. Ну, а на вашу думку, от створення тимчасової слідчої комісії, до речі, з'явилося повідомлення, що вона вже через 3 місяці має доповідати в парламенті, що відбулося щодо справи Катерини Гандзюк. Це, на вашу думку, ну, буде ефективно вона діяти в умовах, особливо ми дивилися на прізвища тих, хто там в цій комісії з'явився? А немає значення прізвища тих, хто там з'явився. Тому що тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України, вони не виконують функції слідчих органів. Ну, є, зрештою, кримінальний процесуальний кодекс України, яким визначається, які справи належать до якої підслідності. Ну, а нехай люди відкриють закон України про регламент Верховної Ради України, можу підказати, це стаття 87-88, і почитають, власне кажучи, функції тимчасових слідчих комісій, почитають, як вони звітують, як створюються. Це перший момент. І другий момент. Якщо комусь цього буде недостатньо, може зайти до нас на сайт аналітичного порталу «Слово і діло» і подивитися історію створення і функціонування інших тимчасово слідчих комісій, яких, починаючи з 4-го скликання, у нас там є інформація, було створено десятки. Я наголошую, десятки було створено. І подивляться, які результати роботи цих тимчасових слідчих комісій. Відповідь проста – жодних. Якихось реальних результатів, які потягли б за собою якісь правові наслідки, немає. Тому, власне кажучи, не варто очікувати від цієї тимчасової слідчої комісії якихось інших результатів роботи. Це так просто спустити пару, показати суспільству, що дивіться, Верховна Рада України там щось намагається зробити. Верховна Рада України за останнє скликання взагалі усунулася від виконання контрольних функцій. Просто припинила своє існування як центр прийняття рішень. І таке, знаєте, якийсь декоративний орган на сьогоднішній день, на превеликий жаль. Тому я абсолютно не покладався якихось надмірних очікувань від роботи цієї тимчасової слідчої комісії. Боюся, що більшість людей, які сьогодні таким екзальтацією і захватом на це реагують, розчарування.
Дякуємо, пане Валентину. Валентин Гладких, політолог і аналітик порталу «Слово і діло», був з нами на зв'язку. А от давайте уявімо, що сьогодні Луценка зняли. Ну, наприклад, да? Ну, от уявімо, не наукова фантастика. Відповідно, президент, там, якщо навіть і подав будь-кого в якості, тобто, до Верховної Ради, вона не підтримала, виконувач обов'язки генерального прокурора, хтось з заступників, перший заступник. Чудово. Представник Народного фронту. Ні, але з іншого боку, Петро Порошенко знайшов нібито ЦАПа від Бувайла, тобто Луценка, за те, що не розслідуються всі справи. А з іншого боку, є виконувач обов'язки, які теж... в прокуратури, вона ж... Ні, зараз так, але все одно і прокуратура, зокрема, займалася. Ні, тут ситуація, розумієте, тут ситуація, дивіться, яка. Слідство то виведено з прокуратури, там немає необхідності. Да, але передано до СБУ зараз. Ні, будь-яке слідство все одно знаходиться у віданні прокуратури, будь-яке. Тому що прокуратура виконує роль процесуального керівництва. І зараз, навпаки, вийшла така ситуація, коли не слідчий є самостійною процесуальною фігурою, а процесуальний керівник, саме прокурор. І тут ситуація така, що за будь-яким слідством стоїть прокуратура. Вона впливає на будь-яке слідство. Виведено воно, не виведено. Саме через процесуальне керівництво прокуратура повністю в будь-якому органу контролює всі слідчі дії. В будь-якому органу. І направляє ці слідчі дії. І виписує план проведення там слідчих дій. І формує цей план слідчих дій. І тому немає ЦАПа від Бувайла, хтось там інший, хтось там по-іншому буде. Завжди ЦАПом від Бувайла щодо проведення слідства, де би це не було, буде стояти прокуратура. Сьогодні. Завжди. І чому ситуація така, що прибили трохи там антикорупційну прокуратуру? Ну, тому що все одно ж, якщо не буде навіть цього, як його, Холодницького, то буде виконувати обов'язки Холодницького і Юрія Луценка. Це ж абсолютно нормальна, скажімо так, операція була розіграна Банковою для того, щоб контроль над антикорупційною прокуратурою весь перекласти над Луценком. Ніякої наукової, ні на наукової фантастики. Все абсолютно в рамках клептократичного механізму держави. От клептократи рулять, і вони будуть рулити. Ну, от цікаво, до речі, якого депутата не запитаєш, там, вас влаштовує Юрій Луценко як генпрокурор? Ні, звичайно, потрібно, щоб він пішов відставку. Дивимося сьогоднішнє голосування. Звичайно, можна назвати це соцопитування серед депутатів, да? Рейтингове голосування. 35 за. 38. Ви, до речі, як проголосували? За. Насправді всі прекрасно розуміють, що починається виборча кампанія, і зміна керівництва прокуратури, вона не дуже кому вигідна. Шукати вигідно, там. Невигідно, це ж розумієте, от ми просто всю українську політику переставили там з ног на голову. Вигідно тут, невигідно. Ми ж не повинні говорити про вигідність, невигідність політичного процесу. Ми повинні говорити про право і закон. Це в межах права і закону, чи це поза межами права і закону? Це правда. Але про яке вигідність? Тут що я мав на увазі? Я ж не мав на увазі там матеріальну вигоду. Я мав на увазі зміна правил вигідно. Гри. Та, тому що зміна керівництва прокуратури – це зміна правил гри, яка внесла б таке напруження в політичний клас, до якого він просто не готовий. Тобто він ще не готовий до самої виборчої кампанії. А суспільство готове до такого генпрокурора? А політичний клас думає своєю головою, що він підриває довіру до держави, як до інституції всієї таким генпрокурором? Генпрокурор рано чи пізно піде. Але реформована прокуратура залишиться. А де вона реформована, Володимире? Вибачте, будь ласка, в чому реформація прокуратури? Навіть ті туди прокурори, які були при Януковичу, які завалили повністю спецрозслідування Горбатюка, які не дали йому провести там. Прийшли навіть ті прокурори, які на сьогоднішній день, ну я кажу, що були там, тоді, за Януковича. Горбатюк клянеться, що йому залишилось кілька місяців не завершення. А в чому реформація прокуратури? Ви що, повітили якусь велику довіру до прокурора? По-перше, генпрокуратура навіть в антикорупційній діяльності в рази випереджає діяльність того ж самого нам. Немає нічого цього. Та, ну, немає. Немає. Володимире, давайте так. Я розумію, що є там певні реляції банків, я не хочу казати про темники і таке інше. Там, що це таке? Про що пише генпрокурор? Про сільських голів?
Про сільських голів, яких він затримує там пачками за... Ну, сьогодні засуджена, наприклад, керівник податкової Дніпровського району колишній. На 5 років. Давайте повернемося до ситуації. Це зусиллями НАБУ. Давайте повернемося. Це старе. Так. Я ще хочу вам сказати, що давайте думати про те, хто є суб'єктами розслідування злочинів НАБУ, а хто є суб'єктами розслідування злочинів прокуратури. Прокуратури і близько такого немає. Якщо вона бігає за міліціонерами там постовими, ну це вже інше питання. Ну так і все, то що так, говорити про це? Виведено слідство з прокуратури. Це що, реформа чи не реформа? Реформа. Давайте на правду. Я вас умоляю. Давайте, це реформа 14-го року, а не реформа Юрія Віталійовича Луценка. 14 жовтня, в 14-му році. Сама прокурорська декларація. Давайте повернемось все-таки до нашої теми щодо справи Катерини Гандзюк. Тимчасової слідчої комісії. От на вашу думку, от як казав Валентин Гладких, наскільки це ефективно? Я розумію, що суспільство нібито вимагало створення цієї тимчасової комісії, через 3 місяці вона має доповідати. А з іншого боку, ну якщо всі заздалегідь знають, що діяльність її неефективна, це контроль над правоохоронними органами, але навіщо тоді створювати? Ну, дивіться, я вчора написав, ну, те, що сказав ваш експерт, я вчора все це написав. Я просто написав наступне, що є регламент, закон про регламент. Він передбачає, для чого і як створюються тимчасові слідчі комісії. І склад, до речі, щоб там не було у когось якихось таких, от там не той склад, чи там щось на те ми побачили, склад формується з пропорційної кількості фракцій в парламенті, або пропорційного складу фракцій в парламенті. Туди навіть не можуть входити позафракційні, тому що туди можуть входити, відповідно до закону, можуть входити... То вам туди засідь. Да. І це те, що там туди війшов Береза або Єднак, це вже так, політична домовленість. А в законі це не передбачено взагалі. Це по-перше. Тому більшість завжди буде мати більшість. І ніхто там би щоб не думав, що там попадуть якісь опозиційні депутати, вони будуть говорити про те. Рішення тимчасових слідчих комісій подається до Верховної Ради, да? На засіданні Верховної Ради. Оприлюднюється на засіданні Верховної Ради. Що робить Верховна Рада? Вона або приймає до відома, або передає, відправляє до Генерального прокурора. До Генпрокуратури. Тобто все одно воно йде туди. Для чого тоді потрібна діяльність слідчої комісії? Вона потрібна саме проти чого, каже нас прокурор, вона потрібна для публічного розголосу і публічного тиску. Вона потрібна саме для того, щоб люди розуміли, а що ж там відбувається. Жодних інших процесуальних заходів вона не може прийняти. Своїх слідчих прокурорів і навіть розстрільної команди вона не має, щоб когось розстріляти, Верховна Рада, да, і слідча комісія. Вона може тільки вивчити це питання, причому не обов'язково, що це питання там, яке буде під грифом таємниці слідства. Більше того, що б я очікував від цієї слідчої комісії? Що б я їм порекомендував? От щоб вони зараз чули і говорили. Там же називається слідча комісія по вивченню обставин вбивства Катерини Гандзюк та нападів на інших активістів. Так от я хотів би, щоб вони дуже уважно проаналізували причини нападів на Гандзюк і на інших активістів, тому що вони мають системний характер. І я хотів би, щоб вони побачили цю систему. Я хотів би, щоб вони точно вияснили, а хто ж стоїть за цим не по прізвищам, а по системним ознакам. А що це стоять? Місцеві барони, яких ми маємо зараз, да? Тобто князькі, феодали, тому що децентралізація породила феодальні. Забудовники, які зв'язалися з цими ж самими князьками, баронами. Та скоро будуть герцог Харківський, там, граф Одеський, розумієте, там, я не знаю, віконт Затоцький, із Затоки. Тому що із Затоки, тому що в Затоці така ж сама зріє ситуація, яка була в Одесі або в інших містах, або в Херсоні. Добре, тому, якщо ви побачили системний характер, ви можете їм показати, що да, системний характер? Я просто розкажу про це, тому що всі ці активісти виступали проти місцевої влади і критикували, да, на яких нападали. Місцеву владу, яка, використовуючи можливості повноваження, гроші від децентралізації, просто їх грубо і нагло розкрадала. Це гроші громади. Територіальні громади, вони просто сідають на всі комунальні потоки, які є. Просто кожен мер зобов'язаний мати заводик по виготовленню плітки, яким замощується весь центр міста от кожні 2 роки. Кожен мер повинен мати заводик по виготовленню або асфальта, або бордюра.
супруга мера повинна контролювати абсолютно точно всі транспортні підприємства в цьому місті для того, щоб перевозити всіх інших, або його найближче оточення. І це я можу просто розказати по кожному місту. Я зараз проїхав всю країну. Я точно знаю, де хто на чому заробляє. Хочете, прийдіть, я вам розкажу і покажу. Давайте якраз згадаємо тимчасову слідчу комісію. Верховна Рада сьогодні вирішила створити таку тимчасову слідчу комісію для проведення розслідування нападів на радницю мера Херсона Катерину Гандзюк та інших громадських активістів. Відповідне рішення підтримало 259 народних депутатів. Комісія складатиметься з 18 народних депутатів. Головою комісії стане позафракційний народний депутат Борислав Береза. Термін діяльності ТСК – 3 місяці від дня її утворення. Давайте його послухаємо. Якщо правоохоронці або представники якихось структур захочуть ігнорувати цю комісію, в них буде така можливість. Більше того, вони можуть просаботувати її. І потім буде дуже неприємна ситуація, коли з одного боку суспільство буде очікувати результату, а з іншого ти не можеш показати його саме тому, що в тебе немає повноважень. Давайте згадаємо вчорашню погоджувальну раду. Виходить народний депутат від Народного фронту Антон Геращенко. Відразу починається гвалт від активістів громадських. І що ми бачимо сьогодні? Він входить в комісію тимчасову з розслідування справи Катерини Гандзюк. І що це означає? Що вони просто глузують, тобто якщо відразу немає довіри до персони Антона Геращенко, якого називають рупором Арсена Авакова, відповідно, навіщо його включати в комісію? А наєма на що включати? Ну, або... По якій квоті? Ну, фракція таки його висунула. Насправді, те, що Віктор Васильович говорив про поради комісії, ця комісія справді не буде топтатись по розслідуванню справи самої Катерини Гандзюк. Її завданням є спроба тиску на слідчі органи по справах якраз нападів на інших активістів, і багато з них просто не розслідується. Тому що це, до речі, справи всі типові. Справи, як правило, атака на забудовника або захист незаконно захопленого сквера. Дуже часто серед цих активістів правоохоронні органи затримали вже кілька десятків людей, які боролися з забудовниками через хабарі. Тобто є, з одного боку, ідейні люди справді, які відстоюють інтереси громади, а є шахраї, які просто обдирають забудовників. І тут треба теж розібратися з цим. Це такий печальний момент. Але справді, ті напади, які не розслідуються зараз, або розслідуються так не надто поспішно і не надто ретельно, ця комісія, принаймні, буде апелювати до суспільства про те, що не розслідується ця справа, і це все-таки змусить правоохоронні органи трохи зарухатися. Хоча втрутитися в слідство ні по Катерині Гандзюк, ні в будь-яке слідство, така комісія не має можливості. Хотів вас запитати щодо Антона Геращенка. Як би ви розцінюєте такий хід Народного фронту? Там не могла б туди, наприклад, війти, не знаю, Вікторія Сюмар, наприклад. Да будь-то міг війти, але я бачу так, що це, скоріше за все, була принципова позиція або міністра, або Антона, або фракції, або і хтось там. Це була просто їх принципова позиція. І тут така штука, що тут був знайдений компроміс саме з Наємом і Геращенком, да, що туди входити Наєм і Геращенко. Але в чому проблема? Але в чому, да. Але тут, ну, пошук балансу, я не знаю, там вони в Парубія сиділи, напевно, шукали ці баланси. Але в чому тут величезна проблема? Вже Вікторія Закревська, яка адвокатом була Катерина Гандзюк, вона вже заявила, що вона буде робити все можливе для того, щоб жодні документи з розслідування цього вбивства Катерини Гандзюк не потрапили до цієї слідчої комісії. Чому? Тому що вона вважає, що Антон Геращенко впливав на слідство. Тому що вона вважає, що він розголошував таємницю досудового слідства, яку не мав на це право робити. Що він отримував незаконно якісь дані про слідство. Ну, це адвокат. Я розумію, що це абсолютно правильно. Я думаю, що по цьому випадку повинно бути заведено вже на сьогоднішній день як мінімум кримінальне провадження. Це на розсуд слідчого інформацію? Ну, якщо вона була засекречена, якщо вона була передана йому в законний спосіб, ну да, тоді питань немає. Але принаймні по заяві адвоката повинна бути якась перевірка. У нас зараз на зв'язку Юрій Павленко, народний депутат від опозиційного блоку, який теж увійшов до тимчасової слідчої комісії. Пане Юрій, добрий вечір.
Доброго вечора. Які у вас сподівання на діяльність тимчасової слідчої комісії стосовно цієї справи щодо вбивства Катерини Гандзюк? Сама тимчасова слідча комісія створена як по розслідуванню і обставинам загибелі Катерини Гандзюк, вбивства Катерини Гандзюк, так, власне, вона стосується і інших фактів щодо інших активістів і подій, які відбувалися по відношенню до них протягом останнього часу. Тому повноваження значно ширше. Зрозуміло, що відсутність закону про тимчасові слідчі комісії, відсутність достатньої повноважень, результативність всіх попередніх достатньо невисока роботи тимчасових слідчих комісій, вона не додає оптимізму. Але сам факт того, що тимчасова слідча комісія сьогодні була створена, що вперше за багато років керівники правоохоронних органів хоча б якось кривобоко, але все-таки звітувались перед Верховною Радою, говорить, що ситуація в правоохоронній системі, в безпеці людей, в ситуації з порушенням прав людини в Україні є надзвичайною. Тому перший висновок з створення ТСК – це констатація факту дуже небезпечної ситуації, яка створилась в Україні за останні роки. Щодо дій і висновків тимчасової слідчої комісії, звичайно, покажуть уже безпосередньо засідання, перші засідання, коли буде зрозуміло, з яким настроєм прийшов кожний депутат і з яким завданням від фракції він прийшов і буде працювати в цій комісії. Я, як член ТСК від опозиційного блоку, маю чітке завдання фракції достатньо скрупульозно, системно розібратися як в самому факті вбивства Катерини Гандзюк, так, власне, і винести на порядок денний і розгляд комісії інші факти, починаючи від трагедії в Одесі 2 травня, вбивства журналістів резонансних Бузини, Шеремета, інших вбивств резонансних. Тобто комісія буде і цим займатися також? Цей час. Я в усякому разі свого боку буду це ініціювати, тому що я вважаю, що вбивство Катерини Гандзюк – це наслідок нерозслідування протягом останніх років дуже багатьох резонансних злочинів, які сталися і коли винні не були притягнуті до відповідальності. І цьому треба покласти в кінці кінців край. Свого боку, опозиційний блок 3 роки вимагає ТСК по одеській трагедії. Рік я вже вимагаю парламентських слухань щодо безпеки журналістів, ігноруються Верховною Радою. Більше 2 років опозиційний блок вимагає звіту правоохоронних керівників по резонансних злочинах. До цього часу ігнорувались. Тому сьогодні, я так розумію, вже перейшло певний край, коли і більшість, і керівництво Верховної Ради, які ігнорували всі попередні звернення і законопроекти, сьогодні змушені вже були реагувати. Дякую вам, пане Юрію. Юрій Павленко, народний депутат опозиційного блоку, був з нами на зв'язку. Бачите, як цікаво. Виявляється, що, наприклад, є ініціатива також, наскільки я розумію, розслідування щодо нападів на громадських активістів, але не уточнюється на яких. Це означає, що, наприклад, там може з'явитися прізвище Бузини, може з'явитися прізвище Відверте політичне шахрайство. Притаранний. По-перше, Гандзюк була проукраїнською активісткою в Херсоні, досить складному місті, яке насичене прокремлівською агентурою, майже як Донеччина. Але припхати сюди яких зацікавлений опоблок, це, чесно кажучи, шахрайство. Вони будуть це робити. Тобто цей майданчик будуть використовувати, так, зокрема, на політичні. На виході ми отримуємо провокацію, яку організувала януковицька поліція в Одесі, і загибель проукраїнської активістки. Ми маємо абсолютно... Тут ситуація така, що я ж знову хотів би повернутися до того, що я говорив, що комісії початки треба з причин, да? Тобто, причинно-наслідковий зв'язок з всіма активістами, які були там, на яких були скоєні напади. За останній рік таких нападів було 53. Щоб ви розуміли. 53. Це на Катерину Гандзюк. Таких нападів було 53.
з вбивствами і з усіма. За останні два роки таких нападів було 150. Різного ступеня, різного характеру, там, тяжкості і все таке інше. Тобто це абсолютно системне явище. І от просто пов'язати ці системні явища з цими нападами і почати якраз таки просто аналізувати політичні причини. Політичні причини виникнення такого явища, як протистояння між певною групою громадян, яких ми називаємо активістами. А це просто-напросто небайдужі громадяни, які не хочуть, не миряться з тим, що з їх карманів, з їх кишень тирять їх гроші. Реально, ви теж цього не хочете. А вони просто про це голосно говорять. І от цю групу якраз попередньо розслідувати. Можливо, винести в інший блок розслідування журналістів. Це абсолютно інший блок. Розслідування журналістів. Це абсолютно інший блок. Тому що закон про журналістську діяльність є. Тому що журналісти – це інша група, яка, в принципі, підлягає там нападам, да? По іншим підставам. Да, вони можуть теж писати, да, вони можуть про те ж розказувати, а вони не ведуть такої достатньо активної діяльності або прикладної правової діяльності. Я просто, знаєте, зі всіма з ними, хто останнім часом піддавався нападам, я був особисто знайомий, тому мене це теж там трохи трясе. Да? Я знайом там з Сарматом, з Віталієм Олешко. Я знайом там з Козьмою, з Кузаконем в Одесі, на яких вони там нападали просто в машину. Я не був знайомий з Гандзюк, але я добре знав про її діяльність там в Херсоні. От, я знайом з Олегом Михайликом в Одесі, да, там, зі всіма цими людьми. І я просто знаю, що там відбувається. Реально знаю, що відбувається, і просто знаю, що тупо вся одеська, вони чують там, я думаю, сподіваюся, Грицак з Саваком, вся одеська міліція, служба безпеки, сидить на зарплаті у Труханова з Галатеника. Ну, історія з Сергієм Стерненком... У нас це кілька нападів, які закінчились врешті-решт загибеллю людей. І оце про це треба говорити цій комісії. Розумієте? Про це. Про абсолютну безкарність тих людей, які нападають. Про те, що політично оці сили, які там сидять. А це не проукраїнські сили, вибачте мене. Їх не можна віднести до проукраїнських сил. Ви згодні з цим, правда, Володимир? Що це сили, які на сьогоднішній день шкодять Україні набагато більше, ніж ті, хто там на сході. Тут просто інша історія, бо той самий Найєм, він же був задіяний у атестації працівників поліції. Він же входив в атестаційні комісії всі. І він тепер один з найбільших глашатаїв поразки цієї міліцейської реформи. Ну, так воно є. Так він же один із рупорів цієї реформи. Ну, так визнай, що ти програв, що твої зусилля були намарні, що це була хибна реформа. І склади мандат і піди займайся чимось іншим. Олег Михайлик, який вчора був з нами на зв'язку, це громадський активіст, якого стріляли в Одесі, там таку саму історію розповідав про те, що він був в атестаційній комісії, його і він був просто в шоці, які люди йдуть в поліцію. Але впливати на ситуацію він не зміг. Я про що згадав? Про те, що в мене сьогодні була розмова цікава з головою українського відділення Amnesty International. Це там поважна міжнародна організація. Так ось вона сказала цікаву річ. Про те, що, власне, Захід дуже ретельно спостерігає те, що відбувається в Україні. Є два шляхи. Перший шлях, наприклад, зустрічається Ангела Меркель черговий раз з Петром Порошенком і згадує, наприклад, справу Катерини Гандзюк. І нібито Петро Порошенко після цього має знову ж таки запитати своїх правоохоронців, що відбувається. Бо тут Ангела Меркель, вона тисне на сором, тобто мені сором, наприклад, перед Ангелою Меркель. Звичайно, я в цю історію не повірю, тому що таке сором, честь і все інше, я, чесно кажучи, не вірю вже, що це синоніми є в них в українських політиків. Інша справа, вона не виключає економічних санкцій. Тобто це означає, можливо, що ми можемо не отримати черговий транш того самого Міжнародного валютного фонду або європейських грошей. Ну, перше, будь-який політик, який буде тиснути на іншого політика і вказувати йому, що де в його країні не розслідується, отримає ляпасу відповідь. І до порівняння треба розуміти рівень розслідування справ в цивілізованих, так би мовити, в лапках країн. В Європі рівень розслідування резонансних справ не більше 25%.
Ну, але це... там, наприклад, якщо я не помиляюсь, Словаччина, вбили журналістку, уряд пішов у відставку через нерозслідування. Оце вже наслідки. Інше. Оце вже інше. Бо чому, власне, сьогодні Луценко вдався до такого політичного кроку? Тому що органи виконавчої влади в Європі, там переважно парламентські республіки, і там оцей баланс, перше, підзвітність уряду парламенту, який формує цей уряд, і підзвітність парламенту виборців, який і формує цей парламент, оця схема там відлагоджена. І коли трапляються скандали, пов'язані в першу чергу із хибами в управлінні, при прийнятті управлінських рішень, там треба чітко це робити. Політичні партії розуміють, що, скажімо так, краще втратити біографія чиновників, особ, ніж та, потім держслужбу, партії. Держслужбу, і от, найблискучіша канадська система держслужби, вона там просто чітко балансує, де політичний офіс, а де держслужба. І політичний офіс справді повинен йти у відставку в випадку, коли через прийняття політичних певних дій чи кроків погіршується робота держслужби. Оце пряма реакція має бути. Далі, для структурованих суспільств, особливо політично структурованих, доля окремого політика не так важлива, як доля партії. Самої партії, так. І заради збереження партії там якраз йдуть на оці жертви кадрові. Тому в нас поки що ця політична культура тільки народжується. Політичної жертовності у нас немає. Ні, це тут все правильно, ви вже сказав, в теорії. А в практиці тут трохи по-іншому. Тому що практика в нас зовсім інша. Якби це там відбувалося за умови несприйняття такої політики з центру, і на зацеп там шукали і в інних регіонах, в тому числі, і говорили про ці причини, про хиби, які є там в управлінні, про таке інше. Ну, тут це одна історія. А коли, в принципі, оці феодали народжуються там тільки завдяки політиці центральної влади, завдяки політиці президента, який повністю віддав на відкуп цим феодальним баронам феодиці для того, щоб отримати підтримку на майбутніх президентських виборах, то це зовсім інша історія. І Європа це бачить, і Європа це знає, і Європа це чує. І тому вона і задає питання, шановний пане президенте, а як же так можна віддавати кримінальним кланам на відкуп повністю за свою власну підтримку безпеку громадян? І це Європа не сприйме, і це Європа буде за це завжди питати. Це не то, що там заляпить. Питання, що буде відповідати президент. Ви знаєте, це не зовсім кримінальним кланом, тому що в тих завдяки наявності мажоритарки в тих областях обирають нібито не кримінальних депутатів. Хоча там був і депутат Марков, наприклад, але в останньому скликанні принаймні мажоритарники і списочники. Просто вимушені вже завершувати. Про мерів, розумієте? Я кажу про мери у нас виборні. Вони виборні посади. Але є обласні державні, районні державні адміністрації, які повинні слідкувати за законністю. Є служба безпеки. Давайте завершувати. 44 хвилини добігли кінця. Вони в студії були Віктор Чумак, Володимир Цибулько. Зараз новини, потім в гості завітають парламентарі Олександр Кодола та Роман Семенуха. Дякую, що прийшли. Дякую.